Всім привіт, друзі! Презентую вам лоце кросівки трекінгові бренду Crivit, чоловічі та жіночі. От є багато різних цікавих моделів та забарвень. Чоловічі з розміром 41, 42, 44 буде по одній парі. Та з розміром 43 дві пари. Жіночі з розміром 37, 40, 41 по три пари. 38 – одна пара, та з розміром 39 – дві пари. В таких фірмових коробках. Вони дуже стильні. Всього у лоті 14 пар. Вартість лоту 12 180 гривень. Є світловідбиваючі елементи. Моделька жіночих кросівок. Амортизуюча проміжна підошва та профільована. Ідеально підходить для всіх типів місцевості. Ціна однієї пари 870 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам у Viber+. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!